Минулої доби на сході без обстрілів, та окупанти не припиняють порушувати домовленості. На Приазов'ї, поблизу Водяного, ворожий безпілотник типу квадрокоптер перетнув лінію розмежування. Наші бійці апарат нейтралізували. Втрати поранень у лавах українського війська немає. Здійснюють провокації обстріли бойовики і в районі Шумів. Костянтин Мельников побував там на позиціях наших воїнів. Тишу перемир'я сьогодні над ранок поблизу Шумів перервало кілька неприцільних черг зі стрілецької зброї. Так окупанти тримають наших бійців в тонусі та не дають розслабитися. А щоб провокації були не надто відкритими, застосовують глушники. Стрілкової зброї по нам роблять і кидають воги. В основному працюють з ПБСами, тобто глушителями, які приглушають вистріл. Щоб їх нельзя було не засечь. Іронія в тому, що саме тут, біля Шумів, ще не так давно російські окупанти звинувачували українських армійців у порушенні умов перемир'я та розбудові нових позицій. Хоча окопується саме противник, не зважають навіть на погодні умови. Зараз розпочався сезон дощів, і окопи перетворились на суцільне місиво з болота. Така ж ситуація і по ту сторону лінії розмежування. Але навіть попри несприятливі умови, наші бійці, які боронять ці позиції, кажуть, постійно чують та бачать, як противник облаштовує та збільшує свої позиції. Морпіхи, які боронять тутешні позиції, кажуть, ворог не соромиться, копає і вдень, і вночі. Ми постійно бачимо, як вони працюють. І чути, як працюють бензопіли, ну і інші там засоби. Час від часу, щоб слідкувати, чи наші вояки не облаштовують нових позицій, запускають безпілотники. Зараз не так, щоб дуже часто, але літають. То і тут теж порушують. Порушують. Та українських захисників не лякають ані погодні умови. Попередня до позиції морпіхів таке нелегке. Ані ворожі провокації. Будь-якої миті готові гідно відповісти окупантам. Костянтин Мельников, Данило Тузов, Віталій Шемчук. Факти ICTV. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у YouTube та слідкуйте за найоперативнішими і найактуальнішими новинами України та світу.